Він не вмів плавати, боявся висоти, але зараз надія України на олімпійську медаль у Ріо. Вікна продовжує цикл матеріалів про найсильніших спортсменів української збірної на Олімпійських іграх. Сьогодні про Іллю Квашу. Він – стрибун у воду, вже володар олімпійської медалі в Пекіні. І цей хлопець не лише здолав свого часу власні страхи, а й допоміг нині Борису Сачалку перебороти свої. Дивіться. Думаешь над теми основными движениями, в голове прокручиваешь, вот прыжок. Первые свои прыжки, вот, он плакал. Спорт мне помог осознать, что преград, в принципе, не существует. Плохо умел плавать, и все, всему научился уже там. Если ты видишь цель, то нужно идти к ней. Я хочу выжать из себя максимум. Холодний розсуд, немає часу на помилку, лише кілька секунд, аби стати чемпіоном. Прыжок длиться в середньому десь 2 секунди, але за ці 2 секунди ти успіваєш побачити дуже багато. Я кожне сальто вважаю. Я бачу тільки, як все мелькає, і от, допустим, скільки разів мелькне, я вважаю кожен прыжок. Стрибун у воду вже має олімпійську медаль, настрибав 2008-го на бронзу, а ще восьмиразовий чемпіон Європи. Сначала его еще и брать не хотели, потому что он немножко как бы большеват. Кто б міг подумати, цього титулованого нині переможця колись і на трамплін не пускали. Мама розповідає, аби дозволили стрибати, довелося вмовляти тренера. Успіхам у спорті заважала ще й любов до музики. Хотів стати акордеоністом. В один день прекрасно дзвонить його учитель музики і говорить: ви знаєте, ви, мабуть, вибираєте. Він сьогодні прийшов на музику, грає, і говорить: смотрю, а він спить. Ми зробили вибір в пользу спорту. Мама Іллі ділиться головною таємницею свого чемпіона. Тяжко повірити, але Ілля Кваша панічно боявся висоти. Він перші свої прыжки, він плакав, доходить до кінця трампліна і не прыгає. І сльози текуть прямо градом, оплакував свої прыжки, як би було страшновато спочатку. У мене в житті є дві речі, яких я боюся найбільше – це висоти і води. Це 10-метрова вишка найвища у басейні. Я спочатку хотів був з неї зістрибнути, але заліз, подивився і вирішив, мабуть, що не варто. Зараз я оціню свій нижню. Піду пошукаю якусь нижчу висоту. Нижча висота там, де води немає. Це ще одна олімпійська таємниця. Майстерності стрибуни у воду спершу набувають, плихаючи поролон. Для начала нужно просто встать, прямые ноги, пятки вместе, носки врозь, поднять руки в сторону и вот просто одними носками попытаться покачать трамплин. Стой, не качай туловище. Но в идеале, конечно, ты должен прийти, выпрыгнуть вверх и прийти ровно все и остановиться. На перший погляд, такі вправи видаються кумедними, проте рятують від значних травм. Був момент, коли зі спортом Ілля міг попрощатися назавжди. Стрибаючи, вдарився головою об трамплін. Лікарня, безліч швів, тривала реабілітація. Після такого, зазвичай, на трамплін уже не виходять. Але не Ілля. Морально і психологічно в голові це було дуже складно. Я, наверное, в течение 2 месяцев не мог пойти именно на тот прыжок, на котором получил травму. Сложно передать те эмоции, когда я все-таки пошел в этот прыжок. Я просто из воды не то что выплыл, наверное, выскочил пулей и быстро побежал повторять. У спорте он подолав свои страхи, проте и ныне багаторазовый чемпион теж часто боится не высоты, выступ. Даже вот взять последний чемпионат Европы, перед первым моим снарядом, я чувствую, что-то не так психологически. Пишу жене, она говорит: все, успокойся, все хорошо, я с тобой. Оп, уже успокоился. Привет. Привет. Он из Миколаева, она из Харкова. Познайомилася в соцмережах. Илона на первом же побачении и гадки не мала, что перед нею призер Олимпийских игр. Но Илью я увидела сразу, и я поняла, что он настолько добрый, открытый человек, что нет в нем вот такой вот негативной стороны. Это чувствуется сразу. І тому я довірилась. З батьками тоді ще майбутньої дружини Ілля познайомився вже на другому побаченні. То було на новорічні свята. Після того випадку Ілона зрозуміла – з Іллею і в вогонь, і в воду. Любовний парень пише: ну, собирай речі, приїжджай ко мені в Миколаїв.
Я говорю, извини, я так не поеду, я не могу так. А вот если ты приедешь, познакомишься с моими родителями и отпросишь меня у них, я поеду. Сел и приехал. Знайомство з тестом було вдале, та й нервувався Ілля тоді значно менше, ніж напередодні вже не перших своїх Олімпійських ігор. Напруга зашкалює. Коли ти неділю тренуєшся тут, потрібно трохи абстрагуватися і переключитися. І краще всього це виходить, ну, тобто, при спілкуванні з животом. Утка-мандарінка. Це утка-мандарінка? Поїдемо в кіно там. Ну ж, давай. Ну встань, брат. Вообще не хочет просыпаться. Ну. Привет, как дела? Спят, и хоть трава не расти, на самом деле. Не очень рад, потому что ее разбудили. У нас в руках Элвис. Слушай, он симпатичненький. Пожалуйста. Ой, ой, ой. Да? Та розслаблятися Ілля немає коли. Вже від 7 серпня він показуватиме в Ріо, навіщо все життя перемагав страхи. І цього разу ставить не на складність стрибків, а на досконале виконання. Ми рахуємо на те, що він покаже високий клас виконання, покаже в хорошу стабільність прыжків. Поки Ілля відшліфовує стрибки в Києві, інші претенденти на медалі вже акліматизуються в Ріо. Ось це британський спортсмен Том Дейлі. Він вже півроку пірнає у воду в Бразилії. Для них все равно. Светит солнце, дует ветер, есть небо, есть крыша, нет. Наши спортсмены к этому не привыкли, потому что мы не имеем открытого бассейна. Нема басейна, але є жага перемоги. І в неї Ілля вірить так сильно, що заражається. Мимоволі і собі хочеться позбутися страхів і здолати нові висоти. Я зростав на американських фільмах, і у фіналі кожного тамтешні супергерої говорили таку відому фразу «I did it». Це означає «я це зробив». Зараз я це зроблю. Це та сама 10-метрова вишка, яку я так і не подолав на початку матеріалу. А що? А що? Головне не дивитися вниз. Ну, ну! Спорт, наверное, дал мне такой стержень и закалил силу духа, помог осознать, что преград, в принципе, не существует. На олімпійський п'єдестал Ілля Кваша вже підіймався. На третю сходинку вступити на першу – його найзаповітніша дитяча мрія. Коли ти в п'ятому класі, ми писали всі діти в школі сочинення, кожен писав своїм заветним желанням. І Ілюха написав дуже красиву фразу, що я хочу стояти на п'єдесталі і слышать гімн своєї країни. Если ты хочешь чего-то добиться, это все в твоих руках, ты можешь это сделать. Я хочу выжать из себя максимум, то, на что я способен, и постараться привести медаль с Олимпийских игр. Борис Чалко, Валерія Сезоненко, Олексій Синельников, Євгеній Ткаченко та Віталій Кікоть. Програма «Вікна» СТВ.